Навчатись граючись. Цього року маріупольські першокласники здобувають знання за програмою нової української школи. Чи все вдалося реалізувати у першому семестрі, цікавилася Анна Мальцева. Перед уроками першачки збираються на ранкові зустрічі. Так вони налаштовуються на заняття, читають вірші та підіймають настрій один одному. Мілані найбільше подобається гратися. Ми обычно вибираємо там дитину дня або граємося з цими кубиками. Ми їм граємося так і вчимо цвіта там на українському, так вчимо молодістю. Після зустрічі дітлахи сідають навчатися. Артем розповідає, уроки відвідує з радістю, бо вчителька цікаво розповідає. Улюблений урок хлопчика – математика. Те, що мені подобається вчитися. Тому що математики треба вирішувати приміри, а я люблю. Спочатку хвилювалися, що діти відволікатимуться від навчання, розповідає мама першокласниці Олена Кот. Проте цей інтерактив тільки допомагає. Дитина став більш самостійним, більш общительним. У них дуже часто йде робота в команді, вони розділяються там на групи, вибирають собі лідера кожен раз різного. Я бачу, що знання є, що у дитини улучшилось знання українського язика. Вона пише, вона читає, вона читає. Все добре. Діти – активні учасники навчального процесу, запевняє вчителька Ірина Шлабан. Вони пропонують свої ігри, беруть участь у дослідженнях, разом створюють саморобки. Зміни є. Краще те, що є увага до кожної дитини стає більше у тому плані, що кожна дитина має змогу сказати своє слово. Кожна дитина бачить твір своїх рук. Кожна дитина, спілкуючись, отримує ту увагу, яку вона потрібна. І розкривається більш повніше у новій українській школі. Нова українська школа забезпечує всебічний розвиток дитини, запевняє заступниця директора Олена Андрієва. За новою програмою першачки провчилися лише семестр, проте дуже успішно. Підвели певні підсумки і зрозуміли, що ми справилися. У нас перші кроки були цікавими і успішними. Зараз є свідоцтво досягнень, яке впроваджує Міністерство освіти. І у цьому свідоцтві досягнень ми вже перший етап заповнили. Це було у жовтні, але це були не оцінки, а критерії, за якими ми дивилися, як дитина поводить себе на уроці, яка у нього увага. Анна Мальцева, Артем Карабецький. Інформаційна програма «Дзеркало».